чи дефект називається наша програма. Вітаю я, Оксана Гнатишин. Тепер щотижня зустрічатимемось у цікавих місцях і говоритимемо про головне. Без пафосу, гламуру, без прикрас. Знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо. Показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. Чи є помилки в роботі того чи іншого закладу? Вирішувати вам. У нас не існує відео, яке не увійшло в програму, оскільки ми не приховуємо недоліки. Якщо є переваги, завжди зауважимо. У програмі беруть участь лише ті особистості, заклади, заходи, хто не боїться показати дві сторони медалі своєї діяльності. Цього місяця показати себе у всій красі мають сміливість три заклади, зокрема мережа торгових центрів «Авам». Вами одні з перших торгових центрів у Львові, які живуть чи виживають в умовах сьогодення, коли ринок пропозиції не те, що насичений, а перенасичений. Їх наповнення і цінову політику проаналізуємо. Інший заклад, який протягом місяця готовий показати себе у всій красі, це абсолютно новий ресторан зі старою, усім добре відомою назвою «Балатон». Кажуть, у нас не тільки розкішно, а й дуже смачно скуштуємо. І третій заклад, який набрався сміливості бути проаналізованим від А до Я і гостинно нас приймає – «The Gas Station». Вони кажуть, справжня паб-культура тільки тут, ми перевіримо. «The Gas Station» – це перший байкерс-паб та шоу-рок-ресторан. Відтворили таку атмосферу тут за рахунок великої площі, мотоциклів і дівчат, які витанцьовують свої запальні танці. Стиль пабу цілком вміщається в короткому, але водночас об'ємному слогані «Food, Girls, Fun, Entertainment». В пабний перший поверх, так званий гараж, можна заїхати навіть залізним конем. В процесі відеозйомки ми натрапили на тематичну вечірку. Свій новий кліп презентує гурт «Карбон». Чи насправді паб-культура тут має свого клієнта, з'ясовуємо у відвідувачів. Для мене паб-культура – це 3G. Це гарна музика, гарне пиво, гарний футбол. Я думаю, що тут присутні всі 5. Тобто тут є бонусні ге, які допомагають відпочивати на повну потужність, тому що крім музики, пива, року, є ще програми, на які можна прийти, чи посміятися, чи потанцювати, чи просто послухати. Посміятися, оскільки тут систематично проводять так звані гаспаті. Хлопці Сергія Притули, вар'яти, саме в Gas Station запрезентували нове шоу «Точка Г». Завжди тут, на першому поверсі, а цього разу тут гурт «Бандит». До речі, теж, як бачимо, з цікавою програмою. Клієнтам здається весело. Повертаємось на другий поверх, тут ринг, тут, нагадую, презентація кліпу від гурту «Карбон». Чому саме у Gas Station ти робиш презентацію? Тому що добре знаю цей клуб, тобто вони нам відповідають по стилю, по напрямку, взагалі багато місця, хороші люди, класно працюють. Я їду Баден-Баден-Баден-Баден-Баден-Баден-Баден-Баден. Що це такий заклад, куди приходять такі типу супер-рокери, там байкери. От, а якщо прийде якась така жіночка в костюмчику, то їй буде тут не зовсім комфортно. Ну, тобто плюс в тому, що це є вузькоспеціалізований такий ніби направлений заклад, але це може бути і мінусом. Тобто якщо ви не рокер, не байкер, вам тут буде некомфортно? Я не байкер, не рокер, але я точно не формат. Тобто я по життю не формат. І мені подобається там, де цінять самодостатніх людей, людей, які будуть трошки не попадати у стрім. І наскільки я так відчуваю, навіть по культурній програмі Gas Station, отут якби є оцей пошук неформатів. І ну, це дуже круто. До прикладу, музика гурту «Карбон» далеко не рокерська, але й не попсова, а зібрав Gas Station на презентацію «Карбону» різношерстну публіку. Ми їхали з виступу гурту «Карбон» разом з гуртом «Мері», з Віктором Винником в машині. І тут мені включили якусь таку неймовірну мелодію. Я кажу, слухай, так це ж з фільму «Хімич», «Срібна земля». Кажу, а хто співав цей кліп «Гей у горах бій»? Хто співав цю пісню? Він каже, та ми співали. Я кажу, а чому ця пісня не звучить на радіостанціях? Кажу, зараз якась така ситуація в країні, і ця пісня, напевно, щоб підтримала багатьох.
ми завтра зробимо. Отак от пісня «Гей у горах бій» з'явилася в ефірі радіостанцій Львова, потім України, потім її замовляли довго і довго і довго. Аналізуємо роботу клубу «The Gas Station». Нас цікавлять не лише переваги, шукаємо і дефекти. Чому мінус? Ну, треба якийсь мінус сказати, да? Важко сказати, коли ти тут знаходишся. Я би сказав будь-який мінус, коли я сидів вдома на дивані і сказав, ой, я туди не йду, бо там погано. Якщо я прийшов сюди, значить я той мінус на сьогоднішній вечір для себе закреслив на плюс. Це зі мною і одна. Який тут мінус? Що придумати? Новий день, новий лайф. Переваги закладу Gas Station то, що тут класно. Недоліки? Деколи буває так класно, що аж забагато. А як кажуть наші сусіди поляки, це за барзо, то не здраво. Шукав сьогодні з пілісосом, навіть як Фреймут вдягав рукавички. Витирав – нема. Мінуси ще не побачила, можливо, скажу пізніше, коли відчую їх. Я знаю, це вона. Тут насправді дуже смачна кухня. Але мінус в тому, один раз я замовляв, то чудово приносили. Більше того, забули про мене. І мені прийшлося чекати, здається, годину чи скільки. Я вже десь отак. Але це такий мінімальний мінус, який можна підкоригувати, напевне, внутрішньою політикою. Але плюс, знову ж таки, в тому, що тут дуже смачно, дуже приємно знаходитися і ще раз хочеться повертатися. Прийшла моя весна. Ще подобається ця кухня тут. Веде мене з собою. Я п'ю. Харчування, звичайно, на хорошому рівні. На хорошому рівні, тому що, наскільки я знаю, добре відслідковуються всі питання кухні, всі страви подаються безпосередньо з-під ножа, що не може не радувати. Без пафосу, гламуру без прикрас. Знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо. Показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. З нами працюють лише ті особистості, заклади, заходи, хто не боїться показати дві сторони медалі своєї діяльності. Нагадую, аналізуємо роботу клубу «The Gas Station» місто Львів, Джерельна, 20. Переваги «Gas Station», напевне, в тому, що «Gas Station» він якийсь такий нетиповий. Це клуб, який відрізняється як внутрішньо, так і зовнішньо. Напевне, свої... Ще раз. Без ремарок. Клуб «Gas Station» відрізняється від всіх інших клубів, напевне, самим головним – це атмосферою, не кажучи там про інтер'єр, екстер'єр. І це те, що відрізняє його, і хочеться сюди повертатися, це саме головне. Великий заклад, багато красивих дівчат. Багато моїх друзів відвідують навіть не перший, не другий поверх, а направляються наверх, тому що там можна подивитися на кого? Правильно, на дівчат, які не зовсім так вдягнуті, як всі дівчата. До того, як вони почали випускати хітові пісні на радіо, телебачення, ми їх чули і дивувалися, чому ці пісні поки що не є в телеефірі. От, а сьогодні вони добилися свого, і ми раді, що їхня музика стає популярною. До речі, тематику інформування громадськості про усе, що відбувається в закладах, які є нашими партнерами, можете взяти на озброєння. Нагадую, заклади наші партнери – це є «The Gas Station», мережа торгових центрів «ВАМ» і ресторан «Балатон». Якщо ви знаходитесь у одному з наших закладів-партнерів, зніміть відео про ваш шопінг чи відпочинок тут. Найкреативніші і найцікавіші відеоблоги стануть частинкою програми «Ефект чи дефект». І що найголовніше, ви отримаєте подарунки – шикарні подарунки від наших партнерів.
Така собі відеокнига скарг і подяк. Якщо надумали знімати, в горизонтальному положенні свій пристрій тримаєте, знімаєте. На електронну скриньку, яку бачите внизу екрану, скеровуєте. Ми чекаємо найкраще, отримують подарунки від наших партнерів. Для мене, як для співачки, плюс в тому, що тут є багато площадок для виступів і дійсно пристосований заклад, що може виступати співак, група. Десь високо, аж під небо. Тут були скарги, що дуже довго люди чекали цієї презентації. Чому так довго? Щоб було що чекати, треба щось зробити. От воно так і затягнулося. Одна причина. Ну і, звичайно, друга причина, про яку просто не можна не сказати, ну це, звичайно, події в державі, коли, власне, під час тої всієї бучі, яка, в принципі, зараз трошки стишилася, і дай Бог, щоб вона йшла на спад, на користь всім людям нашої країни, щоб вони об'єднулись, розуміли, що все-таки ми варті спокою, варті процвітання. Можна сказати, що саме завдяки патріотичним пісням тебе стали крутити в цей час радіостанції, чи ні? Ну, не в останню чергу. Не в останню чергу, правда, не пісням, а пісні одні. В нас одна така, вона є патріотична. Так, звичайно. Клуб достатньо молодий, новий. І, в принципі, є, звичайно, деякі там незгладжені моменти, але їх клуб долає тим чи іншим шляхом і покращується, в принципі, з місяця в місяць. Я був пару раз, я живу недалеко. Я заходжу. Внизу рок-н-рол подобається, на концертах був. Diesel Dream, здається, класно. Я не приходжу бачити мінуси, я приходжу бачити плюси. Зараз всі плюси. Переваги закладу Гостейшн, виріжим. Переваги закладу Гостейшн те, що він більший за всі інші заклади. Ну, мені так здається. Ну так, він великий. Він великий, ну то я напевно, що основна перевага. З групи «Кордон» ми маємо спільну пісню. Це навіть не наша така дуетна, це ще задіяний «Bold Brothers», тобто дуже класні, всім відомі вибори діджей. Пісня така трошки неординарна і, можливо, навіть не вписується так, бо в мене 22 квітня сольний концерт з оркестром, в якому бере участь багато моїх друзів. Це і Віктор Виник, група «Мері», що сьогодні будуть тут співати. Так само група «Патриція», гурт «Рокаш». А от красива я буду завдяки Мальві, тому що вона готує всі костюми, всі чудові сюрпризи. Без пафосу, гламуру без прикрас. Знімаємо на відеокамеру усе, що побачимо. Показуємо усе, як воно є. Ми не робимо картинку яскравішою, річ гарнішою, а людину розумнішою. З нами працюють лише ті особистості, заклади, заходи, хто не боїться показати дві сторони медалі своїй діяльності. Нагадую, аналізуємо роботу клубу «The Gas Station», місто Львів, Джерельна, 20. Мінус, напевно, розташування, тому що, може, львів'яни всі знають, де це, як сюди добратись, а не дуже львів'яни не знають. Для нельвів'ян нагадуємо Львів, Джерельна, 20. Це була програма «Ефект чи дефект». Побільше позитиву вам бажаємо. Кажемо до зустрічі. Па! «The Gas Station» – це пиво, стейки, рок-н-рол. А ще, дівчата, ми знаємо, як вас смачно нагодувати і добре забавити. Найкращі та найцікавіші шоу Західної України. Тільки у «Gas Station». Ексклюзивні розваги для душі і тіла. Місце, де можна добре побавитись і смачно поїсти. «Джерельна 20» – єдиний такий газ. Газуємо разом з нами.